Ну що, друзі, а зараз настав час подивитися, хто ж посів друге місце на нашому фестивалі Creative People Fest. Готові? Зустрічаємо! Отже, ми вітаємо переможців, які посіли друге місце нашого фестивалю, і ми абсолютно впевнені в тому, що наступного разу вони обов'язково стануть першими. Тож, вірте в себе, ви можете!